Свою ковідну тисячу жителька обласного центру Анна Кушнір планує витратити у басейні. Каже, відвідує його раз на тиждень. Восени отримала другу вакцину, зареєструвалася нещодавно в додатку «Дія», вирішила отримати цю 1000 гривень. Десь після 19-го числа подала запит на оформлення 1000 гривень, на наступний день мені нарахувалося. І так як я ходжу в басейн, то вирішила витратити саме на заняття в басейні. Завідувач басейну спортивно-культурного центру Плоскирів Олег Юрчак каже, вклад підприємства підтримує. Мається програмою «Є-підтримка», тому відвідувачі можуть оплатити послуги віртуальною карткою. Наш басейн підпадає під цю програму «Є-підтримка». Ми перевіряли його через банк. Наш цей код підходить під цю програму. В нас вже близько 20 людей скористалися цією своєю карткою, цією тисячою. Вони розраховувалися як одноразово, так і купляли декілька відвідувань в нашому басейні. Отримавши кошти на віртуальну картку, людина може скористатися також в театрі, придбавши квитки на вистави, розповідає директор обласного академічно-музично-драматичного театру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. Можу прийти в театр Старицького і через постермінал розрахуватися за квитки на вистави театру Старицького. Наскільки я знаю, що залежно від оператора, вона так само може це зробити в онлайні, тобто все це працює. У нас приблизно вже близько 10 чоловік так і зробили, прийшли і придбали, витратили 1000 на підтримку театру. Посттермінал в театрі знаходиться в касира, який здійснює продаж квитків на виставу, говорить працівниця театру Марина Бортник-Гулевата. Каже, при оплаті за виставу віртуальною карткою відвідувачі мали проблеми. Для усіх нас це ще нова система, взагалі нові умови оплати. Ми самі експериментуємо, що пробуємо вперше. І так само глядачі, коли до нас приходять, вони не завжди знають, як застосунок встановити собі на телефон, як налаштувати карточку в оплату там, через PayPass чи через інші. Але завжди ми всі адміністратори театру, всі працівники, в принципі, вже пройшли курс, начиталася інформація, як це робиться. Тому ми з радістю допомагаємо усім нашим глядачам. Головна спеціалістка обласного відділу цифрової трансформації та культури Вікторія Стопюк розповідає, як отримати ковідну тисячу за стосунку «Дія». Насамперед, люди мають отримати дві вакцини. Після того встановити додаток «Дія» на телефон у одному із банків, отримати карту, то є спеціальна карта «Є-підтримки», і за допомогою неї перейти у застосунок «Дія» та залишити запит. Люди, котрі залишили запит до 19 грудня, вони вже до Нового року отримають кошти, які зробили після Нового року, вже отримають після Нового. У новому році, каже Вікторія Остапюк, планують ввести нововведення. Планують зробити таку можливість, щоб люди могли фізичною картою розраховуватися. Тобто буде не онлайн-банкінг, а можна буде піти у відділення банку і отримати фізичну карту. Це якраз буде зручно для пенсіонерів і людей, які не хочуть реєструватися у Дії. Вікторія Остапюк говорить, ковідну тисячу люди можуть витратити у таких установах. Книжкові магазини, кінотеатри, театри, спортзали, музеї, концерти, залізничні квитки та авіаквитки по Україні. З 1 січня люди старші 60 років можуть використати також у аптеках. За словами Вікторії Остапюк, усю суму коштів необхідно використати протягом 4 місяців з дня надходження тисячі. У разі невикористання кошти повертаються до державного бюджету. Валерія Ковальчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.